За легендою, на завод «Новатор» було здійснено терористичну атаку. Його обстріляли з міномету. Внаслідок вибухів загинуло 4 особи, 9 були поранені. Крім того, у цехах виникли пожежі. На території підприємства залишились міни, що не вибухнули. Адміністрації вдалося евакуювати 30 працівників до сховища, де для них підготували все необхідне. Рятувальники ж у цей час ліквідували наслідки обстрілу та надавали допомогу пораненим. Як діяти у разі надзвичайної ситуації, щоразу навчаються посадовці краю, адже наразі Хмельниччина перебуває у режимі підвищеної готовності. Регулярно проводимо практичне відпрацювання, тому що хочемо, аби керівники районів, які є керівниками служб цивільного захисту, скажімо так, на практичних навиках і в практичній площині розуміли, що і як їм треба робити у випадку надзвичайної ситуації. Тому що область з кінця січня знаходиться в режимі готовності до надзвичайної ситуації. І тому навчання є одним з елементів підготовки населення, підготовки керівних кадрів до реагування до надзвичайної ситуації не на папері, не в документації чи розпорядженнях, а в режимі реального часу. Під час комплексних навчань були задіяні співробітники понад 10 різноманітних служб. Серед них медики, газовники, радіометрична лабораторія, сапери, хіміки і не тільки. Задіяні практично всі служби, їх є спеціалізованих 11 служб, де ми впродовж минулого тижня тренувалися, відверто кажучи, відпрацьовували елементи злагодженості. На сьогоднішній день ми маємо певний результат, що готові надати допомогу людині, яка потерпає тій чи іншій ситуації. Такі навчання не останні, запевняють посадовці краю. Перевірка захисних споруд, приведення їх до готовності, навчання керівного складу, навчання населення будуть проводитися регулярно. Як поводитися під час надзвичайної ситуації, рятувальники також навчали на базі мобільного консультаційного пункту. Окрім теоретичних знань, тут відпрацьовували і практичні навички. Богдана Юсипович для інформаційного випуску.